Вітаю в прямому ефірі «Тема дня», я Федір Бондар. Вчора миколаївські інтернет-сайти процитували голову обласної державної адміністрації Олексія Савченка, який повідомив про те, що антимонопольний комітет розблокував тендер на ремонт траси Н-14 Миколаїв-Кропивницький. Зокрема, голова обласної державної адміністрації підтвердив, що Миколаївщина заслуговує на сучасні та якісні дороги. Перепон було дуже багато. Від недобросовісних підрядників, які буквально вросли в дорожню галузь цю області і не пускали конкурентів, корупційних спайок, які вибудовувалися десятиліттями, до банальної відсутності фінансового ресурсу, що робило наші замовлення нецікавими для потужних компаній. Також він наголосив на тому, що саме визнані міжнародні компанії – це те, до чого ми мусимо прагнути, коли йдеться про ремонт і будівництво доріг у Миколаївщині. Це привід для того, щоб знов сьогодні в цій студії поговорити із виконуючим обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Андрієм Максименком. Вітаю. Доброго дня. Якщо є запитання, побажання, будь ласка, телефон студії 76-92-33. У нас залишається приблизно 25-24 хвилини. Будь ласка, телефонуйте, послухаємо вас, спробуємо відповісти. Спочатку, власне, про що свідчить це рішення і які можуть бути наслідки, чи можна говорити про те, що вже вирішено? По-перше, я хотів би подякувати Олексію Юрійовичу за те, що він активно дуже включився в роботу порадами, нарадами з приводу будівництва Н-14, а саме в тому числі, він допоміг виграти цей скаргу в антимонопольному комітеті. Суперечку. Яка ситуація? Ми оголосили тендер на 1 мільярд 108 мільйонів. Це тендер по дорозі Н-14 від ділянки від села Антонівка до в сторону міста Миколаєво. Це 37 кілометрів. Це один з найбільших тендерів за останні, мабуть, те, що я знаю, останніх 7 років. Найбільший шмат такий, ласий. Саме його сума – 1 мільярд 108 мільйонів гривень. Саме цієї ділянки – 1 мільярд 108. Тобто це не розбите на різні ділянки, це одна ділянка, яка проводиться на тендері. І ми одразу отримали скаргу, ми прописали вимоги обов'язково. Ці вимоги звучали, що обов'язково треба мати досвід роботи аналогічний, розумні, нормальні, адекватні люди, розуміємо. Аналогічний договір, якщо дорога робиться в бетоні. Тобто це має бути досить робіт по бетонній дорозі. А також ми вимагали надати документи, техпаспорти, техніки бетонозмішувачів, бетоноукладчиків, якою буде працювати підрядник. Одна з компаній не погодилась, вирішила, що це дискримінаційні вимоги, тобто, що без цих вимог і так можна побудувати бетонну дорогу, і подали на кінці березня подали в антимонопольний комітет. Антимонопольний комітет... Я перепрошую, ви таким чином, наскільки я розумію, не перевищили свої повноваження? Ні, в якому разі. Тобто ви маєте повне право прописувати ці вимоги? Давайте, я завжди провожу аналогію будівництва доріг і ремонту квартири. Ви хочете зробити у себе квартиру, ремонт. Ви ж хочете, щоб мали робітники досвід вкладання плитки, штукатурки, таке інше. Це нормальний, адекватний запит до бізнесу. Наприкінці березня ми отримали скаргу від однієї з компаній. Вони вирішили, що це вимоги дискримінаційні. Антимонопольний комітет прийняв цю скаргу до розгляду, хоча міг не приймати, але вирішив прийняти. І 9 квітня у нас, до речі, дякую всім юристам, працівникам тендерного договірного відділу Служби автомобільних доріг. Вони як вовки там кусалися з цими юристами від підрядника. Антимонопольний комітет відхилив скаргу цього підрядника, розблокувавши тендер. І ми зараз будемо мати вже на фініші допуск. Ми вже будемо бачити, зараз внесуть рішення МКУ, внесуть в Прозоро. І нам розблокують тендер. Це вже технічний момент. І ми будемо бачити, хто до нас подався, і будемо вже відбирати, дивитися, хто найбільше підходить за нашими критеріями. Я думаю, що це буде десь в середині квітня. Але хочу наголосити, що 1 мільярд 108 мільйонів – це додатково до тих 368 мільйонів, які вже проведені тендери. Ви пам'ятаєте, що в минулому році нам той же підрядник блокував їх, бо вважав, що його досвід будівництва під'їзду до кар'єру – це досвід, а замовник приватний кар'єр був, це досвід будівництва доріг. Але ми теж виграли на той момент невеликі тоді тендери, але на сьогоднішній день маємо вже договори на 368 мільйонів.
На що може розраховувати той, хто блокує таким чином тендер? Чи додаткові шанси у нього можуть з'явитися? Я вам скажу, що цей підрядник він блокує по всій Україні. Це можете його назвати? Це Полтавобудцентр. То Полтавобудцентр. Вони блокують по всій Україні. На мою думку, це такий метод шантажу. Бо ви ж розумієте, що якщо в область надаються кошти на ремонт будівництва доріг, то люди і народ у мене запитає, а чого ти не використав кошти? І буде дуже важко пояснити, що мене заблокували в антимонопольному комітеті, що антимонопольний комітет скасував це рішення. Тому він сподівається, тому цей підрядник сподівається на те, що я як керівник, побачивши ситуацію, що мене блокують по всіх тендерах, я буду йти на якісь переговори, уступки, спайки, як написав Олексій Юрійович. Але запевняю, що Миколаївська служба автомобільних доріг на це не піде. І знаю, що був інцидент з підрядником цим в Одеській службі автомобільних доріг. Вони вірвалися в приміщення, намагалися фізично щось там розказати, переплутавши роки 90-ті з 2019-м. Швидко зреагувала поліція, за що їм дякуємо. Спецпідрозділ заарештував, затримав, але потім, на жаль, відпустили. Не знаю, може по закону так і має бути, а може і ні. Перш ніж продовжити, я хочу запропонувати коментар. Сьогодні, готуючи до програми, ми поспілкувалися з Іриною Руденко, секретарем громадської ради при Миколаївській обласній державній адміністрації. Попросили її коментар щодо рішення антимонопольного комітету. Будь ласка, телефонним дзвінком. Антимонопольний комітет поки що не розблокував тендер, він в статусі призупинений, я сьогодні дивилася. Це по-перше. По-друге, це лише етап подачі пропозицій. Тобто на сьогоднішній день оскаржувалися умови тендерної документації. Після цього ще буде етап подачі пропозицій, допуск учасників до аукціону, сам аукціон безпосередньо, і вже потім підписання самого договору. Звичайно, те, що відстояли свої вимоги тендерної документації служби автомобільних доріг, це для них це перемога. Але я вважаю, що до основної перемоги ще далеко, тому що учасники можуть оскаржувати ще на етапі відбору допуску до аукціону, а також учасники ще мають право подавати позови до суду. Тому лише після того, як буде підписаний договір, можна остаточно сказати, що таки перемогли і почнуться ремонтні роботи. І до того ж, ми маємо досвід. Саме на Миколаївщині роками могли гальмуватися і не відбуватися тендери. Так само, не доведено судом, але є інформація, що тому, що одна з фірм мала свої інтереси. Це питання? Ви хочете себе підтвердити? Чи прокоментуйте. Такі проблеми були, я працюю вже другий рік, такі проблеми були в минулому році. Ми отримали блокування по, знову ж таки, тій дорозі Н-14 від тієї ж компанії. Виграли. Ірина Руденко прокоментувала досить правильно, але є питання в тому, що ми, це для нас є перемога, хоча маленька, але перемога, бо ми собі полегшили життя на наступний етап проведення тендеру. Тобто вже та компанія, наші вимоги визнали законними. Тобто та компанія, яка вже не подасть відповідні документи відповідно до цих вимог, вона вже автоматично, законно може бути зняти з тендеру. І тоді суд не допоможе. Вони можуть подавати в суд, але ви ж розумієте, що суд – це процес довгий. Я сподіваюся, що договір буде заключений і переможець буде визнаний набагато швидше. А далі хай вони вже судяться, будемо з ними судитися. Потім буде апеляція на апеляцію. Так, апеляція на касацію. Це ще раз для уточнення. Ви сказали, що коли може бути тендер оголошений? Не оголошений, я думаю, завершений до кінця квітня. До кінця квітня. До кінця квітня ми будемо вже розуміти переможця, на мою думку. І коли можуть розпочатися роботи саме на цьому відрізку? На цій ділянці, на цьому відрізку вони розпочнуться не раніше серпня місяця, але хочу запевнити, що є над чим працювати. Нам треба зробити зараз роботу по населеному пункту Васіяцьке, між Васіяцьким Водіна-Лоріна, дійти до Антонівки. У нас на це все є вже договори і переможці. І далі вже будемо рухатися поступово.
І це не останній тендер, який ми оголосили. Ми зараз готуємо вже два оголошені тендери по Н-11 дорозі на Дніпро. І зараз ще два готуємо також по Н-11 на Дніпро. Готуємо ще два тендери. Але знову ж таки очікуємо блокування в тендер в антимонопольному комітеті. Ну, серпень – це краще, ніж вересень, тим більше жовтень. Я вам хотів би одразу заперечити, ну, іронію вашу розумію, іронію людей, але я хочу сказати, бетонна дорога – це інша технологія. Це найкраща пора року для вкладання – це восени чи рано навесні. Бо коли висока температура, бетон тріскається, і там дуже важко з ним працювати. А давайте, до речі, продовжимо тоді тему саме специфіки бетонних доріг. Ну, на Миколаївщині, наскільки я розумію, точно ще не будувалося. В Україні були прецеденти? Ми можемо, до речі, вибачаюсь, перш ніж ви продовжите, те, що ви бачите на екрані поруч із нами, і те, що зараз побачите на великому, це будівництво, ну, не зовсім дороги, але, тим не менш, значної такої дорожньої ділянки біля одного з зернових терміналів на Миколаївщині. Це Миколаївське підприємство гідротехнології. Воно це практикує вже, ну, кілька років точно. В чому основна специфіка бетонної дороги? І давайте тоді по початку. В Україні були прецеденти вже, так? В Україні у нас відкрита ділянка дороги бетонної в Полтавській області від Решетилки, якщо не помиляюсь, Н-31. Це перша дорога, але там трошки інша технологія, там трошки інший проєкт. На Миколаївщині це перша дорога в бетоні. Саме автодорога? Саме дороги державного значення, скажімо так. Технологія полягає, по-перше, чим краще бетонна дорога. Це, звісно, зрозуміло для всіх, це навантаження, витримує більше навантаження. Це довговічність, довготривалість дороги, а також гарантія на будівництво дороги – це 10 років мінімум. І, як кажуть експерти і висновки державних інститутів, що дорога може міжремонтні сроки понад 30 років. Тобто наступний ремонт, там дрібний чи поточний, необхідно буде виконувати через 30 років. Але, знову ж таки, треба не лукавити, а говорити чесно, що у нас є питання щодо експлуатації цієї дороги, тобто утримання. Побудувати – побудували, але бетонна дорога, вона боїться солі, тобто неможливо буде працювати з сіллю, там треба реагенти. І ми зараз працюємо над тим, що… А сніг, ну, лід на ній формується так само, як і на асфальтові? Саме так. Саме так. Немає… Точно так же наліпання, точно так же перемети. І є питання в тому, що ми зараз проводимо роботу вже з підрядниками, які будують цю дорогу, щоб вони взяли на обслуговування, на експлуатацію, на термін гарантійний цієї дороги, взяли її на експлуатацію. Для чого ми це робимо? Для чого ми ведемо такі перемовини? Для того, щоб підрядник, який будував цю дорогу, 10 років гарантії, щоб він не зміг нам сказати, що погано експлуатувалось, тому гарантія анулюється. Це ідеальний, як на мене, варіант, але я не можу зараз ще сказати, що ми домовились, це все одно тендер має бути, і зарано говорити. Але я думаю, до зими ми маємо вирішити це питання. На цій трасі працюватимуть з миколаївської сторони три компанії, так? Дві українські, одна білоруська. Вони всі мають досвід роботи з бетонними дорогами, будівництвом? Найбільший досвід має, звичайно, білоруська компанія. Чому так? Тому що це ТРЕС номер 8. Я хочу ще раз наголосити, я постійно цьому наголошую. Ці підрядники з'явилися в минулому році. Коли ми почали проводити, я очолив службу, у нас вперше змінилися підрядники за останні 5 років, з'явилася нова компанія. Я дуже радий, що з'явився білоруський ТРЕС саме, що саме білоруська компанія, вірніше так скажемо. Це дійсно не вивіска, це інженери, техніка, навіть відношення до робіт, воно має, знаєте, як коли п'ють коньяк Хеннесі, коли п'ють якусь шмердяк. Тобто люди знають, що вони роблять, і дійсно роблять іноді набагато більше, ніж ми вимагаємо.
Це що стосується білорусів. Що стосується двох інших компаній, Росздорстрой та Альком. Альком будує дорогу в Полтавській області, завершили бетонну дорогу першу. І Росздорстрой, він будує взлітно-посадкову смугу в Одеському аеропорті. Тобто у всіх у них є досвід роботи як з важким, так і з легким бетоном. Чудово. Якщо вже про білорусів згадали, ми, спілкуючись тут у студії в програмі «Звіти наживо», згадували про завод, який належить саме цьому білоруському підряднику, в Новому Бузі, на який був замах, так і там згоріло техніки, нагадайте, наскільки, на 100 тисяч доларів? На 470 тисяч євро. Євро, о, набагато більше. Це не відлякало їх? Вони залишаються на Миколаївщині? Вони все ж таки бачать сенс продовжувати працювати з нами? Я думаю, що, по-перше, вони бачать відношення голови обласної адміністрації Миколаївщини. Чому я про нього згадую? Тому що це є представник президента на місці, по суті, який регулює клімат як інвестиційний, так і політичний в області. Я знаю, що були зустрічі з керівництвом білоруської компанії. Я знаю, що вони ознайомлені з ходом, як ведуться слідчі дії. Я знаю, що вони задоволені, як вони ведуться, як сторона потерпілого. Плюс до всього, я коли був тут на звіті, я давав обіцянку, що білоруси за 2-3 тижні вони вийдуть працювати і будуть працювати. Так я повідомляю, що білоруси вже закінчують ділянку, одну з ділянок дороги Вознесенськ-Братське, яке з'єднує два населених пункти, два райцентри. Працюють своєю технікою, асфальтом, все в них добре. Вони залишаються, і я впевнений чомусь, що вони надалі будуть подаватися на тендери, на інші ділянки доріг, як на Н-11, так і на місцеві, можливо. Ви трошки вже згадали про те, що сьогодні виконується, ну, білоруської фірми. А що, в принципі, які сьогодні роботи проводяться на дорогах? Це, ну, наскільки важливі і наскільки складні ділянки? Ну, ми тоді давайте розділимо з вами поточний середній ремонт, тобто заміна основи і асфальт. Така робота зараз ведеться по одній тільки дорозі Т-1507 на Парутіно. Зараз там... Це та сама стара дорога? Да, там, де наймальовничіші краєвиди, коли їдеш до Очакова. Там... І якою практично не можна було проїхати останнім роком? Так, в минулому році нам виділили 50 мільйонів, в цьому році знову ж таки 50 мільйонів. Але хочу зазначити, що це дорога Т-значення територіального. І Укравтодор найнижчого з... таких рядків доріг державного значення у нас, як у служби. Тому «Укравтодор», як правило, не виділяє на поточний середній ремонт, але як ми бачимо, що успішно вони нам допомагають як і по Снігурівці Т-1508, так і Т-1507 за сприянням депутата народного Козиря Бориса, який постійно намагається вибити кошти. Ми знов-таки отримали 50 мільйонів. Хай це буде небагато, хай це буде знову ж таки там 4,5 кілометри, але я впевнений, що у нас є договори вже відіграні на 180 мільйонів. Я сподіваюся, що нам ще фінансування додадуть. І ми вибудуємо повністю цю дорогу. Не в цьому році, звісно, але там за 2-3 роки. Це що стосується такого великого масштабу. Н-11, ми сподіваємося, що у нас вже є ділянка, на якій є переможець з минулорічний ще, але там є свої юридичні нюанси. На Н-11 я планую, що вийдуть працювати десь на початку травня. Це на дорогу на Дніпро. Там вийдуть вже компанії білоруси, знов таки, які виграли в минулому році, Росздорстрой, Альком. І Н-14. А який відрізок саме на Н-11? Від Баштанки до міста Миколаєва. Ага, тобто той відрізок, який зараз виглядає так, як було далі. Так, саме так. Плюс, якщо ми говоримо вже про експлуатаційні кошти, тобто, як його називають, забезпечення проїзду мінімального, то працюють зараз на Н-11, працюють на Т-1510, це Нова Одеса-Єланець. Чому там? Тому що ми плануємо періодично перекривати дорогу під час ремонтних робіт по Н-14 на Васіяцьке. І там буде об'їзд для легкових машин через Т-1510. Тому ми плануємо до кінця квітня закінчити, повністю забезпечити там проїзд. Також працюємо на дорозі М-13 на Кишинів. Також працюємо на Н-24 Нова Одеса-Первомайськ. З понеділка виходимо Мегія, Южний Українськ, тобто найгірша ділянка, яка залишилась на Н-24 до міста Києва. Також працюємо Р-81, Р-55 і зараз будемо виходити на Кінецьпіль, це між Первомайськом і Кривим озером дорога Р-55, починаючи з Кінецьпіля і потихеньку. Але хотів би ж знову ж таки зазначити, що
Є питання фінансування експлуатаційного самого, бо ми всі розуміємо, що дороги в області давно вже пройшли терміни, міжремонтні терміни, і тому там треба хоча б підтримувати їх. Цих коштів не вистачає, цих коштів мало. Тому будемо намагатися задовольнити все населення Миколаївщини, але, як правило, звичайно, будуть десь у нас прогалини, за які будемо вибачатися перед мешканцями Миколаївщини. Коли ми говоримо про будівництво і ремонт доріг, ми одразу згадуємо про те, як вони руйнуються. І от вчора на офіційному сайті Головного управління Національної поліції Миколаївської області з'явилася інформація про те, що правоохоронці затримали на отримання хабарів співробітників облавтодору та Укртрансбезпеки, що вони, мовляв, замість того, щоб штрафували фури із перевантаженням над високою вагою, вони брали з кожної по 500 гривень. Ну, по-перше, тут згадується, як і заради чого діяла Державтоінспекція ще в радянські часи. Наскільки це може бути поширеним явищем, я не знаю. Я думаю, на жаль, це явище ще поширене, не поодинокі випадки. Враховуючи, що у нас цих комплексів буквально 1-2-3 в області. Ну, я кажу про всю Україну. Тобто, знаєте, сім'ї не без зародів. Я дякую за роботу правоохоронних органів, але є одне питання. Наскільки мені відомо, то на затримана тільки одна особа, яка не є працівником Миколаївського облавтодору або звільнений ще на початку 2018 року, але чомусь при собі мала посвідчення ще 2016 року представника облавтодору. Тому, на жаль, і міг функціонувати офіційно на посту. Він знаходився там неофіційно, він не є працівником Миколаївського обласного. Тобто це таки рішала з боку. Тіпер рішала. Тому, да, тому я закликав би правоохоронні органи перед тим, як оприлюднювати інформацію по підприємствам, її перевірити, а потім вже оприлюднювати. Але я думаю, що вони цю ситуацію все ж таки побачать, вони не мали ще доказову базу, розберуться і все буде нормально. Але, звичайно, такі інспектори, які... Ви ж розумієте, що для мене це взагалі, ну, я будую, а якісь паразити пропускають по 60, по 70 тонн. Обов'язково треба, щоб був контроль правоохоронних органів. Мають бути такі ситуації, мають такі ситуації доводитися до рішення суду, до вироків судів. Тоді, може, щось у нас буде змінюватись. Знову ж таки, про стан доріг і їх збереження. Рішення нове і начебто більш рішуче про заборону в'їзду великовантажного транспорту через міст Південнобузький в Миколаєві, воно принесло якісь результати? І чи дотримуються? Ну, по-перше, у нас відповідно до рішення міськвиконкому обмеження буде почне діяти з 19 квітня. Але я хотів би зазначити, що рішення про прикриття руку для великовантажних транспортних засобів приймає служба автомобільних доріг. Тобто я своїм наказом, беручи на себе всю відповідальність за ці дії. Таке рішення вже було? Такого рішення ще не було. Ще не було. Не було. Я пояснюю, в чому є питання. Зараз ми розробляємо схему об'їздів. У нас є Константинівські... Вибачайте, про яку вагу йдеться? Тому що про обмеження... Вище 20 тонн. Вище 20 тонн? Так, вище 20 тонн. Такого рішення ще не було? Такого рішення ще не було, мого рішення не було. Є рішення міськвиконкому, є рішення штабу ТЕБ-ТНС, яке обов'язково для мене як для виконання. Але у зв'язку з тим, що є рішення міськвиконкому з 19 квітня, тому ми очікуємо саме цієї дати. Але хотів би зазначити, що те, що показують, що Варварівський міст є в аварійному стані, це дійсно правда. Але Константинівський путіпровод, який знаходиться на дорозі Н-24, як виїжджати повз... Об'їзд у мене знаходиться, п'ята категорійність, і це є теж аварійний, по ньому експлуатувати не можна. Тому весь поток транспорту запускати туди не можна, і я на себе таку відповідальність не візьму. На мою думку, яка зараз проводиться робоча група, створена Олексієм Юрійовичем, губернатором, проводиться робоча група, на мою думку, найкраще це понтонний міст для великовантажного транспортних засобів, але оскільки є річка судоходна, це періодичні розводи цього мосту. Тому ще ми в процесі, ще працюємо над цим питанням, але знову ж таки, у мене питання, як буде сміття вивозитись з міста. Чи ми будемо, ну, тут є питання, яке потребує відповіді. Чи вони поїдуть через Вознесенськ, чи їх будуть пропускати через міст. То...
Я, це буде злий жарт, але у нас ще є чудова траса Кишинів-Полтава, якою можна було б теж влаштувати об'їзд. Ну, це дійсно злий жарт, тому що вона теж в найкращому стані, м'яко кажучи. Останнє питання, будь ласка, за півхвилинки, максимум хвилину. Перед тим, як зустрітися в студії, я дізнався, що ви сьогодні повернулися з Києва. Стисло, які саме питання там, чи якщо вони стосуються безпосередньо? Ну, я був в робочій поїздці. По-перше, це було 9 квітня засідання антимонопольного комітету. По-друге, ми зустрічалися в Укравтодорі, обговорювали бюджет додатковий на 2019 рік. Я запевнив, що у мене в цьому році, я чомусь впевнений, тендери, які блокуються, я їх буду розблоковувати війною, юридичною війною. Але я хочу, щоб в цьому році люди побачили, що у нас як мінімум 4 дороги будуються. І будуються не маленькими темпами, а швидкими. Це Н-11, Н-14, Н-24, М-14 на Одесу і Т-15-07 Парутіно. Тому, знову ж таки, всі знають цей славнозвісний виїзд з міста Миколаєва в сторону Одеси біля Воговських заправок. Нам надали кошти, 60 мільйонів, ми зараз закінчимо проєктування, я думаю, наступного тижня ми оголошуємо тендер, і ми зробимо цю ділянку дороги в поточному середньому ремонті. Тобто з вибіркою основи, з заміною асфальту. Тому брали кошти, намагалися вибити щось додатково. Я думаю, що це все робочі питання, які наприкінці дадуть свої результати. Дякую вам, дякую за інформацію, дякую всім, хто був з нами, побачимось.